Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Володимир Миколайович Решетник, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області. Я вас вітаю. Добрий день. Ми бачились не так давно з вами, але стало зрозуміло, що питань нерозкритих залишилося багато. Для того ж, процес декларування триває і не так багато часу залишилось тим, хто ще не встиг задекларувати свої доходи за минулий рік. Отже, сьогодні продовжуємо цю тему, але більш докладно про те, про що не встигли на минулому тижні. Отже, будь ласка, Володимир Миколайович, яким чином контролюючі органи отримують інформацію про вид отриманого громадянином доходу? Саме основний чинник, з якого ми отримуємо інформацію, це дані, які надають нам підприємства, які виплачують різні доходи. Через звіт так називаємо 1ДФ. Всі підприємства України надають про отримані доходи громадян дані у вигляді звіті до податкової служби. Ця звітність, вона вся збирається в одному реєстрі, зазначається по всій Україні. Тобто громадянин може працювати в Миколаївській області, в інших областях України, і про отримані доходи надається інформація за таким звітом кожним підприємством. І там є визначені різні доходи, такі доходи, як отримані в вигляді заробітної плати, доходи, отримані від продажу рухомого, нерухомого майна, доходи інвестиційного прибутку, доходи отримані як додаткове благо і багато інших доходів. І необхідно зазначити не лише підприємства, а і всі у нас дії, які іншими органами відображаються, також є у звітах, які надходять до податкової служби, ті ж нотаріуси, коли провадять ті чи інші дії нотаріальні, також зазначаються у цих звітах. І ми, це основне джерело, з якого ми отримуємо інформацію про отримані доходи таким громадянам. І є ще у нас отримання доходів із інших держав. Також ця інформація накопичується, цілий рік вона накопичується, потім обробляється, знаходиться вона в одному реєстрі, ми, звідтіля, отримуємо цю інформацію для того, щоб розповісти всім громадянам, хто повинен, хто не повинен декларувати свої доходи, яким чином. Угу. Ну, ви вже торкнулися, здається, того, яким чином визначаєте, хто має декларувати, так? Трошки докладніше про оподаткування іноземних доходів, отриманих громадянами за кордоном. Да, минулий раз ми зупинялися на цьому питанні. Іноземні доходи, ну, це зрозуміло, що це доходи, які кожен громадянин отримує за кордоном, тобто за межами нашої держави. Ці доходи можуть бути також отримані з різних джерел. Це можуть бути і як від тих, хто працює за кордоном, від тих, хто навіть там відпочиває. Також теж є люди на відпочинках, заходять в гральні заклади і також отримують доходи. Ця інформація накопичується і, до речі, на сьогоднішній день все більше і більше держав, які таку інформацію про отримані доходи за кордоном громадян, вони надають через іноземне представництво до фіскальної служби України, і такі громадяни, які отримали за кордоном доход, повинні декларувати свої доходи в Україні, сплачувати податки. Нагадую, що сплачуються податки у нас за основними ставками 18%, це податок на доходи фізичних осіб, і 1,5% на сьогоднішній день це військовий збір. Є таке поняття, що ті податки, які в нас повинен сплатити, він відображає в декларації, в щорічній декларації, яку подає, нагадую, ще раз до 1 травня. Визначає самостійно отримані доходи і самостійно заповнює декларацію, визначає свої зобов'язання і потім після подачі декларації їх сплачує до бюджету. І ще раз підкреслюю, що податок на доходи фізичних осіб, цей податок залишається на тій території, на якій мешкає громадянин. Тобто, якщо це
місті Миколаєві, це податок на доходи фізичних осіб, буде використовуватися громадою міста Миколаєва. Ну і в цьому контексті, про те, що ми, здається, також торкалися минулого тижня, тим не менш, наведіть кілька країн, з якими у нас є договори про уникнення подвійного оподаткування. Це стосується саме іноземних коштів, іноземних доходів. Так, в нас, якщо громадянин працює за кордоном і отримує там офіційні доходи, то він дійсно сплачує там податки. Тому ці податки можуть бути враховані при поданні декларації в Україні. Якщо є довідка про отримання таких доходів і сплати податків за кордон. Тобто йдеться про офіційне працевлаштування? Так, офіційне працевлаштування. А на сьогоднішній день у нас все більше і більше громадян вже працює за офіційним працевлаштуванням, тим більше в Європі теж йдуть свої процеси, і там ще більше легалізується доход тих громадян, які не мешкають в тих странах. Особливо це стосується європейських стран. Тому, якщо громадянин офіційно працює, офіційно там сплачує податки, він може ті податки врахувати при сплаті податків в Україні при наявності довідки, завіреної тією державою про сплати податків. Тому у нас є 63 договори з іншими державами про уникнення подвійного оподаткування. При 63 держави, це основні такі страни, як Бельгія, Білорусія, Болгарія, Ізраїль, Італія, Канада, Польща, Португалія, Німеччина, Чехія, Туреччина, ну і багато-багато інших держав, з якими ми маємо договори щодо подвійного оподаткування. І в цьому контексті можна користуватися не лише вже сплаченими податками там офіційно, при офіційному трудопрацевлаштуванні, а і є такі випадки, коли працівник, знаючи, що він там буде працювати, він може взяти довідку, що він є платником в державі в нашій, в Україні, і одразу вже в нього там не будуть утримувати податки, а він повинен буде потім приїхати і сплатити тут податки. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що здебільшого ставка податку на доходи фізичних осіб в Україні, вона в більшості випадках, якщо порівняти перелічені страни, з якими у нас є договори, вона менше, ніж в тих державах. Тобто там і 20, і 25 є, у Франції там взагалі бувають і 30, і 40%. Тобто все ж таки вигідніше тут? В більшості випадках так. Вигідніше подати декларацію, сплатити податок на доходи фізичних осіб в Україні, ніж в іншій державі. І ще необхідно зазначити, що при поданні декларації буде відображен отримання доходу, і потім, коли громадянина спитають, а де взяв доходи, вона вже буде існувати в інформаційних базах фіскальної служби, тобто вже така інформація буде накопичуватися про такого громадянина. Тобто це також має свою користь. Так, і в цьому контексті, чи всі податки, сплачені за кордоном, зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання? Ну, тут необхідно звернути увагу на те, що лише враховуються в перерахунку ті податки, які сплачуються на отримання доходів. Тобто це податок на доходи фізичних осіб, це прибутковий податок. В інших, в різних державах такий податок може мати різні назви. Тобто податок, який утримується з отриманих доходів за кордоном. Тобто зрозуміло, що окрім таких податків, ми в магазинах сплачуємо в деяких випадках податок на додану вартість та інші податки. Так враховується в перерахунок лише податок, який сплачений в тих державах з отриманих доходів. Не враховується у зменшенні суми річного податку, це податки на капітал, поштові податки, податки на реалізацію, продаж, інші непрямі податки, як я вже казав, податок на додану вартість, акцизи і таке інше. Лише враховується в перерахунок
податки, які сплачуються при отриманні доходів. Я ж кажу, що вони можуть мати різне тлумачення і різне трактування, там ж податок на доходи, податок з доходів, прибутковий податок, я ж кажу, в різних державах воно трошечки може мати різне названня. Але якщо утриманий податок з отриманого доходу, то цей податок при наявності договору про подвійне уникнення подвійного оподаткування буде врахований в податковій декларації в розрахунку при визначенні своїх зобов'язань в Україні. Якщо повернутися до переліку загальних доходів, які власне необхідно декларувати, трошки докладніше, що таке додаткові блага загальні вещи? На сьогоднішній день це питання дуже таке становить актуальним в зв'язку з тим, що декілька років тому в нас до податкового блага стали відноситись списані кредити. Це у нас на сьогоднішній день дуже таке важливе питання. Взагалі-то додаткове благо – це кошти матеріальні чи нематеріальні цінності, послуги, інші види доходу, що виплачуються платнику податку податковим агентом. Ну, це може бути різний інший дохід, окрім заробітної плати або плати, яка визначається відповідно до трудового договору чи цивільно-правового договору відповідно до цивільного кодексу. Все це інше можна віднести до додаткового блага. І, на жаль, на сьогоднішній день і списаний прощений кредит банківськими установами також є додатковим благом. І взагалі додаткове благо оподатковується на загальних підставах, здебільшого це майже у всіх випадках це 18% і 1,5% військового збору. Це стосується і якщо повністю, і частково прощений кредитний борг? На сьогоднішній день щодо прощеного кредитного боргу, то це лише основна сума боргу. Тобто тіло кредиту. Тіло кредита. На сьогоднішній день, якщо в минулих роках, у нас ще в 2015 році, враховувалось весь списаний борг, туди нараховувалися і штрафні санкції, і пеня, а ми знаємо, що це суми досить значні, то на сьогоднішній день законодавець вийшов на те, щоб враховувати лише тіло кредита. Ну, зрозуміло, що якщо ми отримали там 10 тисяч гривень, то ми його використали лише 10 тисяч, а нарахували нам вже, мабуть, і більше, яких ми не. Тому з цього податки сплачувати нема сенсу. Тому і законодавець вийшов на те, щоб ми з вами по прощеним кредитам лише за тілом кредита. Це, по-перше, був такий крок щодо спрощення самої ситуації, бо ситуація така неоднозначна, неординарна. І, по-друге, щоб зменшити спекуляції банківських установ та інших організацій. Я розумію, що, можливо, запитання не зовсім за адресою, але мені от просто як пересічному громадянину, я намагаюся у кредити не в'язуватися, бо знаю, що може бути погано потім, віддавати складно. Але за яких умов вони можуть бути прощені? Коли це може статися? Ну, прощення кредитів – це взагалі-то вирішує сама банківська установа. Мені цікаво, та установа, за яким принципом вони визначаються? Ну, це питання до банківських установ. Але за вашим досвідом, так? Взагалі-то на сьогоднішній день в нас є, йдуть такі економічні процеси, і банківські установи деякі внов створюються, деякі закриваються, в них є, що вони передають ці борги за певну там кошти. І ця кредитна маса, вона зменшується. І в випадку, коли людина взагалі-то кредити списуються... Тобто для того, щоб отримати хоча б щось, вони надні решту простити. Кредити списуються в основному в тих випадках, коли людина якусь частку, там,
третину погашає. Тому і банки вирішують для того, щоб не мати від'ємного значення балансу свого і кредитного портфелю в тому рахунку, вони йдуть на такий крок. Економічно вони прораховують, ну це, знову ж таки, це економічно прораховується, тобто вони вираховують, що вони отримали по відсоткам. Якщо вони вийшли на якийсь позитив, ну тоді і там залишилися якийсь залишок, ну зрозуміло, що вони вирішують такий залишок списати для того, щоб вже, ну, працювати без від'ємних значень по своїй діяльності. Ще одне питання, яке стосується багатьох миколаївців в тому числі. Чи необхідно фізичній особі, яка здає в оренду особисте майно, реєструватись фізичною особою-підприємцем? Ну, на сьогоднішній день і Цивільний кодекс регламентує, що і Податковий кодекс регламентує, що людина може здавати своє майно, ну, різним чином. І хочу нагадати, що майно і рухоме, і нерухоме може здаватися і в відповідності до договорів, і в відповідності до усної домовленості. Тому кожен сам повинен вирішувати питання, яким чином. Відповідно до цивільного договору, громадянин має право самостійно використовувати і вирішити, яким чином він буде користуватися цим майном. І також може, тобто, як громадянин подавати, здавати в оренду рухоме і нерухоме майно, і також може зареєструватися підприємцем. Це вже кожен вираховує, як йому вигідніше. І в плані податків, і в плані звітності, і в плані зайнятості по обслуговуванню подачі в оренду такого майна. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо це там якесь одне майно здається, то це, мабуть, вигідніше здавати як громадянин, як просто людина-громадянин. А якщо є декілька об'єктів, ну, тут може вже і підприємські діяльності, бо тут вже йде мова і про саме обслуговування такого об'єкту, і про ведення обліку, кому, яким чином подається для ведення фінансових звітностей. Тому є два шляхи надання в оренду на сьогоднішній день такого майна в оренду. Це просто як громадянин і як суб'єкт підприємницької діяльності. Ну, знову ж таки, це вирішує кожен сам для себе, яким чином, тому що, якщо, я ж повторюсь, що якщо це один об'єкт, і громадянин не має там на увазі розширення, да, отримати надприбутки і розширення свого бізнесу, то це як громадянин. Якщо він має на увазі розширювати свій бізнес, а ще тим більше розповсюджувати не тільки в Україні, то йому необхідно визначати легальний свій бізнес, легалізувати доходи, тому тут здебільшого люди реєструються як суб'єкти підприємницької діяльності, ведуть вже свою діяльність. А на таких підприємців поширюється норма про обов'язкову сплату єдиного соціального внеску щомісяця, чи вони в іншій групі? На підприємську громадянин сплачує при зданні в оренду майна лише податок на доходи фізичних осіб і на сьогоднішній день ще військовий збір. Підприємці, незалежно на якій системі оподаткування, на звичайній або на єдиній системі оподаткування, вони обов'язково сплачують єдиний внесок. Ну, скорочено ми кажемо на нього ЄСВ. Да? Тому якщо це для платників єдиного податку, то на сьогоднішній день те мінімальний платіж складає 704 гривні. Якщо це звичайна система оподаткування, то це від чистого доходу, тобто весь доход за виключенням витрат, ще і додатково податковується 22% єдиного соціального внеску, ну, який, звісно, йде на сплату пенсії пенсіонерам. Це окремий фонд, на який сплачується. Ну, в принципі, є про що подумати тим, чи реєструватись, чи ні. А і як, власне, нараховувати, як сплачувати згаданий податок на доходи фізичних осіб в цьому випадку, якщо здається в оренду?
Ну, взагалі-то, здебільше громадяни, які просто надають як громадяни, вони один раз на рік здають декларацію і один раз на рік сплачують податки. Так склалася практика. Але відповідно до кодексу, то сплачувати податок необхідно 4 рази на рік. Тобто 40 днів після завершення кварталу громадянин повинен самостійно вирахувати, який в нього там складається податок, і сплатити цей податок до бюджету. Це відповідно до кодексу. Але практика склалася так, що податок сплачується раз на рік при поданні декларації. Тобто до 1 травня подав декларацію і до кінця серпня вже сплачують цей податок. Якщо це підприємець, то в нього також є декілька видів сплати податків. Це, якщо єдина друга група сплата щомісячна, якщо третя група відповідність там щоквартально до поданої звітності, якщо це звичайна система оподаткування, то раз на рік після подачі декларації. Тому тут ще можна повернутися, до речі, до того, чи реєструватися підприємцем чи ні, то громадянин, ще раз підкреслю, відповідності до кодексу повинен 4 рази на роки сплачувати рівними частками. Підприємець єдиний податок кожен місяць або третя група раз на квартал і звичайна система раз на рік. Тобто тут також є свої переваги деякі, але це громадянин сам повинен вираховувати, сам повинен над цим думати і сам вирішити, яким чином він буде надавати таке майно в оренду. Тобто необхідно прораховувати і також, скільки податків необхідно сплачувати, як часто подавати звіти. Тому тут необхідно кожному вже самостійно визначатися в цьому питанні. Ну і в принципі в цьому контексті, чи має право іноземець, який має постійне місце проживання в Україні, здавати нерухоме майно в оренду? Ну, взагалі-то Чи трапляється таке? Так, є у нас такі випадки, коли іноземці. Ну, у нас на сьогоднішній день, давайте не будемо забувати, що на сьогоднішній день у нас іноземці, це вже і білоруси, да, це бувшого Радянського Союзу, також вже є іноземці. Так. А в нас є і родичі, в нас є на сьогоднішній день і люди з тих держав на сьогоднішній день, да, або бувших республік Радянського Союзу, які мають у нас тут на сьогоднішній день майно. І вони також, якщо вони тут не проживають, то, звісно, здебільшого вони подають таке майно в оренду. Ну, вони повинні надавати таке майно через представництво юридичної особи або підприємця фізичної особи таке майно і, звісно ж, сплачувати податок. Якщо раніше, ще до податкового кодексу, такі громадяни сплачували ну, в подвійному розмірі податку, то на сьогоднішній день громадяни-іноземці сплачують податок на доходи фізичних осіб, так як і всі українці. Тобто 18% податок на доходи і 1,5% військового збору. Іноземці мають право надавати в оренду, як і українці, але є певні такі обставини, тобто не опосередковано самостійно, а через представництво. І на це необхідно звернути увагу. І в цьому контексті є у нас вже на сьогоднішній день ряд питань, коли наші громадяни от також надають в оренду майно, наприклад, в тій же Росії, або отримують спадщину, і в них вже там потребується довідка про те, що вони тут подали декларацію в Україні, сплатили податки. Такі випадки на сьогоднішній день так зустрічаються. Так, у нас залишається 1,5-2 хвилинки. Є ще важливі питання. Ну, принаймні, ось це. Коли громадяни, якщо громадяни продають власну сільськогосподарську продукцію, чи є це доходом? Зрозуміло, що при продажу власної сільхозпродукції, ну, 1,5 хвилинки у нас. Є це доходом, але необхідно зазначити, що частина є дохід, який оподатковується, є дохід, який не оподатковується. Не оподатковується це дохід, який вирішений на особисті присадібні ділянки. Тобто, що при будинку, да, у нас в селах є там до 25 соток. Якщо людина обробляє якісь паї або якісь, і це більше, ніж 2 гектари, то
така сільхоз при продаж отримання доходу при продаж такої сільхозпродукції, вона оподатковується на загальних підставах. І чи потрібно її декларувати? Така, яка підлягає податкуванню, зрозуміло, що необхідно декларувати. На сьогоднішній день ми проводимо таку активну роботу сумісно з органами місцевого самоврядування щодо залучення до декларування таких громадян і сплати їм податків. Вона декларується також на загальних підставах. Дякую. Дякую вам за знов-таки насичену сьогоднішню розмову. Дякую всім, хто був з нами. Будемо бачитись в ефірі.